ось вона, ось вона. Дімон піймав цю плотву. Вау! Кілушна, ребята, ось ця дніснянська плотвиця. Дивіться. Бомба. А ну давайте її заважимо, бо ніхто ж не повірить, що тут кілограм є. Що, треба? Треба. Так. А ну зважимо. А ну, Дімон, давай. Так, ваги. Нулі. Сюди. І сюди. Друзі, і ось вона. 915 915 грам.